31 березня, якщо не помиляюся, спливає термін повноважень президента. В Конституції не передбачено там війни, ну, очевидно, не прописали тодішні творці Конституції. Таке питання. Але по Конституції все, далі президент фактично перестає бути легітимним. Це питання буде якось узгоджуватися? Ні, наше це неправда. Я вибачаюся, я вас поправлю. Да, в Україні діє абсолютно чітка норма, про і в Конституції прописано про безперервність влади. Таким чином, поки не обраний новий президент, в нас є президент, який був обраний в 2019 році, тому ніякого питання щодо його легітимності немає. І та цю тему, я думаю, буде качати Росія, тим більше, що в них зараз типу вибори відбудуться. І там Путін типу підтвердить свою легітимність, очевидно всім, що це ніякі не вибори, така коронація чергова, а вони, звичайно, цю тему будуть підіймати. Але з точки зору закону тут жодних проблем немає, більше того, законодавство України забороняє проведення виборів під час воєнного стану. Тому, да і по фізичних провести неможливо в нинішніх умовах. Ну так, тут важливо, добре, що ви так пояснили, важливо мені... розуміти, та, бо люди в основному пишуть, що все, що буде далі, президент не легітимний, тому дуже важливо, що ви це пояснили. Нема такого, президент залишається легітимним аж до обрання нового президента, якщо скільки це займе півроку, займе рік, займе півтора року, це не має значення, але те, що нас цим можуть атакувати, за кордоном, і що це окрема тема, якою ми маємо будемо пояснювати, да. Але ще раз повторюсь, ніяких проблем з легітимністю влади в нас немає, бо зараз я вже уявляю собі нова тема, ця влада нелегітимна, давайте цей, не виконувати, це все буде розганяти зараз ворог, для того, щоб вже країну в повний хаос погрузити. Я абсолютно не є прихильником Володимира Зеленського, це ні для кого не секрет, але він легітимний президент, залишається їм і після 30 березня, і після 30 травня, і аж допоки не буде обраний новий президент України. Абсолютно вас тут з цим підтримую, бо легітимність влади для України вкрай важлива, особливо в період Великої війни.